Підозрюваний за двома статтями Кримінального кодексу і у Службі безпеки є обґрунтовані докази. СБУ підтвердила вручення підозри митрополиту Російської церкви в Україні Павлу. Частину доказів оприлюднили – це фрагменти телефонних розмов. У них представник УПЦ МП радіє російській окупації Херсоном. Стверджує, що західна територія нашої держави – це Польща і Угорщина, а ще вважає, що на вторгнення Росію спровокувала Україна. І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там вже прапорай російські скрізі і все-все-все, а сюди і люди довольні. Переговори, думаю, щоб не було після удара і по Ужгороду. Да, я теж так думаю, Владиченко. Потому что это же тоже Украина, вы понимаете? Ну, там это все не Украина, будем говорить. Ну, да. Там никто Украина и не дышит. Там это еще Польша, да. Там да. Венгрия, там. Очень много оружия раздали на руки просто вот людям. И ублюдкам. Да, часть пошла в тероборону, а часть просто пошла в мародеры. Они представляются теробороной, ходят, грубо говоря. Они все одна и та же гильдия, никого нету вот. Обороны. Сегодня стоит в Ютубе. Глупанули по тих лабораториях американских в Киеве и в Одессе, чтобы их пыль разлетелась. Если она радиоактивна, то что у нас відбірних американців на той их не кнесет. Ну. Як то так? Ну, уничтожають Україну повністю. І б'ють по повній пенуляції, спровоцирують. Тим часом у Шевченківському суді Києва вже почали обирати запобіжний захід митрополиту Російської церкви в Україні. Слухання триває у закритому режимі. Журналістів до зали суду не пускають. Раніше сам Павло говорив, що йому нібито вже обрали запобіжний захід, а це домашній арешт. Розповів про це парафіянам він під час спілкування біля Києво-Печерської лаври. Митрополит у супроводі представника правоохоронних органів на своєму автомобілі вирушив на причастя. Після цього повернувся і знову поїхав. Вочевидь, до Шевченківського райсуду. Біля храму на території лаври багато вірян. Прийшли ті, хто проти російської церкви в Україні. Між противниками спалахували словесні перепалки. Сталася навіть штовханина. Втручатися не раз у ситуацію доводилося правоохоронцям. Ваші папи відмовляються. Ви наші вважаєте? Ви переховуєте терористів. Я прийшов просто вірші Шевченка почитати. Розумієте, а вони як біси, розумієте, з них вилізає. Це все анекдота, коли читають вірші Шевченка. Без матюків. Я зрозумів. Я ж, бачите, я ж якби нікого не чіпаю. А особисто дуже не переходьте. Не штовхаю нікого, нічого. 5 ракет випустили росіяни по Дружківці, це Донеччина. За даними поліції, окрім ракет, рашисти били по місту з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Окупанти пошкодили будівлю банку, корпус навчального закладу, крамницю, котельну та 4 багатоквартирних будинки. І ще один снаряд впав на території міського парку. Через цей обстріл поранений 48-річний мешканець. Його ушпиталили. На місці працюють усі відповідні служби. По вулиці Паризької компанії. Вы здесь были, да, когда? Нет, на подходе. Под меня что-то держало. Вот шел, блин, вот что-то, не знаю, вот что-то остановился. То надо было ведомостя позаполнять. Задержался, только дошел вот до школы. Я так прыгаю. И мне звонит сват, говорит, прилетело прямо по твой подъезд. Вот пробежал, не балконом, на кухне, все, окно вылетело. По 17.00 до ВП номер 1 міста Дружківка надійшло повідомлення про масований обстріл центральної частини міста. По виїзду було встановлено декілька прильотів до цивільного будинку та до цивільної інфраструктури. Є цивільна особа, яка постраждала, їй не було надано медичну допомогу. Збираються докази відповідно до чинного законодавства України щодо воєнних злочинів з боку РФ.
Три людини загинули, ще двоє поранені на Херсонщині минулої доби. Серед загиблих двоє електромонтерів, які підірвалися на ворожій міні під час відновлювальних робіт. За даними тамтешньої ОВА, окупанти атакували регіон 54 рази. По мирних українських містах та селах били з мінометів, реактивних систем залпового вогню, артилерії, танків та авіації. Зокрема, по обласному центру вдарили 5 разів. Російські снаряди поцілили у приватні та багатоквартирні будинки. Путін намагається сформувати антизахідну коаліцію, однак йому навряд чи це вдасться, так вважають аналітики Інституту вивчення війни. 31 березня кремлівський диктатор затвердив нову концепцію зовнішньої політики Росії, спрямовану на просування антизахідної коаліції. Там стверджується, що США та їхні сателіти нібито розв'язали гібридну війну, спрямовану на послаблення РФ. В інституті припускають, що концепцію оприлюднили напередодні головування Росії в Радбезі, щоб створити інформаційні умови для зусиль, спрямованих на формування антизахідної коаліції в ООН. Долучитися до неї Путін запропонував і китайському лідеру Сі Цзіпіну. Однак той не сприйняв таку пропозицію позитивно. Мало ймовірно, що вона зацікавить і інші держави, зокрема через зменшення економічної потужності Росії та деградацію її військових зусиль в Україні, вважають аналітики. Сполучені Штати оголосять новий пакет військової допомоги Україні в понеділок. Про це стало відомо агенції Reuters. Новий пакет містить озброєння на 2,6 мільярди доларів. Це радари повітряного спостереження, протитанкові ракети і паливозаправники. Від США Україна отримає різні боєприпаси, зокрема танкові високоточні авіаційні боєприпаси, додаткові снаряди для комплексу протиповітряної оборони NASAMS, а також мостоукладачі і ремонтно-евакуаційні машини. Щодо ракет великої дальності «Атакамс», про які давно просить Київ, то Вашингтон поки що не планує передавати це озброєння. Про це заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі. Однак він зазначив, що існують інші системи, здатні забезпечити таку ж далекобійність. Зокрема, ударні безпілотники. Тож Штати розглядають інші варіанти, які надали б українцям більше можливостей на полі бою. Міжнародний фінансовий фонд схвалив рекордний пакет фінансування для України на 15,6 мільярдів доларів. Програма розрахована на 4 роки. Частину коштів спрямують на термінове фінансування критичних видатків та отримання стабільності, ну а решту – на післявоєнну відбудову та євроінтеграцію. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, перший транш розміром 2,7 мільярди доларів Україна отримає найближчим часом. Розібрати до цеглини у Харкові. Волонтери добровольчого будівельного батальйону прибирають завали після російських обстрілів. На черзі те, що залишилося від житлово-комунального коледжу. Торік окупанти в нього поцілили двічі, зруйнували частину центрального корпусу. Волонтери називають цей об'єкт одним із найскладніших у роботі. Саме чому, дізнавалася Оксана Нечипоренко. Ось так, цеглина за цеглиною, волонтери добровольчого будівельного батальйону розбирають завали житлово-комунального коледжу. За мирних часів тут готували кадри для житлово-комунальної сфери, підприємців та бухгалтерів. Торік росіяни поцілили в навчальний заклад двічі. Найбільше постраждав головний корпус. Завали були до другого поверху, бачите, там мокро. Це була стіна, яка, це був щит дерев'яний, за ними були плити, якісь стовби стояли. Це все за допомогою трактора ми завалили, а потім вже стягуємо вниз. Під пильним оком Ольги Скорової працюють із десяток людей. Здебільшого це будівельники за фахом. Сама Ольга працює у меблевому виробництві. Переконана, аби допомагати, фах неважливий. Потрібно мати серце, щоб все це допомагати. Тому що ось ми беремо там і просто лопатами, руками розгрібаємо цей завал. Це може кожен. Лави добробатівців Андрій Кузьменко поповнив минулої осені. Каже, не міг, склавши руки, дивитися, як росіяни руйнують його місто. В основному постраждали це заклади освіти, які треба тепер трошки відновлювати. Ніхто, крім нас, цього не зробить. Рідних харків'ян. Я тут родився в цьому місті, я тут виріс. Тут все моє життя пройшло. Як я його брошу на призвол судьби? Залишки будівель та усілякого будівельного непотребу волонтери сортують. Залізо, пластик та цегла – усе окремо. Тут вже десь 4 поверхи спресовані. І от купа речей, от звідси ми щось дістаємо.
викладаємо ось ці зошити. Тобто хтось робив роботи, не знаю, може викладач їх не перевірив. Ось ще ціла, ну, відносно ціла кавоварка. За час війни, окрім Харкова, добробатівцям довелося попрацювати в Ізюмі та Балаклеї. Та саме цей об'єкт волонтери вважають найважчим. Адже після руйнації минув майже рік. За цей час будівельне сміття спресувалося та промерзло. І зараз доводиться рубати цілину. Скільки часу знадобиться для розбирання конструкції, волонтери не знають. Та відступати не мають наміру. Добудовувати зруйнований корпус чи будувати його наново згодом вирішуватимуть експерти. Оксана Нечипоренко, Антон Авіжас, Харків, 5 канал.